Вітаю на уроці 10 класу. Мене звати Кононенко Владислав. Це алгебра, алгебра, алгебра. У королева математики. Рене Декарт, Паскаль та П'єр Ферма. Уроки по тебе, де тебе практика. Сестрички, братико, заліте на алгебру. Порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома. На попередньому занятті ви ознайомились з правилами диференціювання, а саме правилом суми, добутку, різниці та частки. І тепер останнє правило, яке ми будемо з вами розглядати, саме правило, яке стосується обчислення похідних, це правило складеної функції. Тож, перш ніж ми перейдемо до розв'язування прикладів, безпосередньо взяття похідної складеної функції, потрібно взагалі розібрати, що ж це таке. Що таке складена функція? Це функція, аргументом якої є інша функція або певна кількість інших функцій. Давайте на прикладах. Уявімо якусь стандартну функцію. F від x дорівнюватиме x квадрат. Це проста функція. Функція квадратична, тобто на наш аргумент x діє тільки квадрат. Що, якщо замість x ми підставляємо число? Ми підставляємо у аргумент функції певне число, підставляємо сюди і діємо на нього квадратом. А тепер, якщо замість нашого аргументу підставити не число, а якусь іншу функцію, наприклад, синус, ми отримуємо f від синуса x дорівнюватиме синус x, відповідно, в квадраті. І функція нова, яку ми отримали, це буде синус квадрат х. Ця функція і називається функцією складеною, оскільки вона складається, по суті, з двох функцій. Одна функція діє на іншу та, в свою чергу, діє на аргумент. Складені функції можуть включати в себе не тільки дві функції, а ще й три, чотири і більше. Давайте наведемо приклади. Візьмемо нашу функцію, яку ми вже є. Це складена функція з двох прикладів. І спробуємо зробити її складеною з трьох. Давайте замість х у дану функцію підставимо, наприклад, косінус х. Отже, f від косінуса х дорівнюватиме синус квадрат від косінуса х. Отримали складену функцію, яка складається з трьох функцій, а саме квадрат, синус і косінус. Розглядаючи поняття складеної функції, дуже важливо розуміти порядок функцій. Що ж буде порядком в даному випадку? Першою в порядку функції йде косінус х, так би мовити, внутрішня функція. Функції є зовнішніми або внутрішніми, або відповідно проміжними. Далі, після косінуса, наступною функцією буде йти функція синус. Отже, першою буде йти косінус х, другою буде йти синус х, і останньою функцією буде квадрат. Як визначити порядок функцій? Коли ви будете підставляти певне число до функції, то ви маєте для себе зрозуміти, в якому порядку діють ваші функції. Отже, підставляємо певне число. Наприклад, π на 4. Спочатку на нього буде діяти косінус. Отже, це і буде йти першою функцією нашою. Отже, косінус π на 4. Ми вираховуємо це значення. В даному випадку це буде корінь із 2 на 2. Отже, далі ми маємо синус квадрат від того, що вийшло. І що першим ви будете приміняти до нашого числа? Це буде саме синус. І останнім, коли ви знайдете дане число, а саме синус від кореня з двох навпіл, воно не розраховується табличним значенням, так його і залишаємо. Останнім елементом буде відповідно піднесення до квадрату. Давайте розбиратись ще в інших прикладах. Куб стоїть після ікса. Якби ми записували тангенс в кубі, то або ми ставили б його перед іксом, маючи на увазі, що куб діє на тангенс, або брали б весь вираз у дужки, тобто тангенс х в дужках в кубі.
В даному випадку куб стоїть після х. Що це означає? Що він діє лише на аргумент х. Тоді, в якому порядку будуть тут іти функції? Яка функція буде внутрішньою, а яка, відповідно, зовнішньою? Внутрішньою функцією в даному випадку буде куб. Тому що спочатку, підставляючи під х значення якесь, ми маємо розрахувати його куб. А вже потім підставляємо тангенс даного значення. Отже, внутрішньою функцією буде куб. А зовнішньою, відповідно, тангенс. Що ж, давайте розглянемо ще один приклад. F від x дорівнює 1 ділене на косінус в квадраті від x в кубі. Тож, які функції взагалі ми тут маємо? Ми маємо степінь, яка діє на x, це куб. Ми маємо степінь, яка діє на косінус, це квадрат. Також весь вираз, по суті, знаходиться у мінус першій степені, тому що він знаходиться в знаменнику. Це теж функція, дробова функція. І, відповідно, маємо косінус. Давайте розбиратись з їх порядком. На першому місці, вочевидь, у нас стоятиме х куб. Першою функцією буде х куб. Далі, другою функцією буде, відповідно, косінус. Третьою функцією буде квадрат, який діє на косінус. Саме косінус діє на х куб, а квадрат вже потім діє на результат. Тому третьою функцією буде косінус в квадраті. І останньою, відповідно, функцією буде піднесення до мінус першого степеня, а саме відправляємо нашу функцію до знаменника. Отже, ми розібрались з порядком функції складеної, з тим, що таке складена функція, та, відповідно, з поняттями внутрішня та зовнішня функція. Для чого ж нам все це потрібно? Для обчислення похідної складеної функції. Тож, сформулюємо правило обчислення похідної складеної функції. Для того, щоб взяти похідну від складеної функції, ми маємо спочатку взяти похідну від внутрішньої функції, помножити її на похідну від зовнішньої функції, де аргументом залишиться наша внутрішня функція, і повторити цю процедуру в залежності від кількості функцій. Давайте розглянемо на прикладі. Тож, візьмемо простеньку складену функцію, яка складається усього з двох елементів, а саме синуса та х квадрата. Отже, запишемо спочатку порядок функцій, що є внутрішньою, а що є зовнішньою. Отже, переходимо до правила. Для того, щоб знайти похідну, ми маємо спочатку взяти похідну від внутрішньої функції. Внутрішня функція – це є х квадрат. Вона є табличною функцією, і за допомогою таблички, відповідно, знаходимо цю похідну. Це буде 2х. Тепер ми маємо помножити на похідну від зовнішньої функції, залишивши в якості аргументу нашу функцію, яка є внутрішньою. Отже, похідна від зовнішньої, від синуса, похідна буде косінус. Але оскільки функція наша була не синус х, а синус від х в квадраті, то так само ми залишаємо і у похідній. Тобто буде не косінус х, а косінус від х в квадраті. Отримали результат. Даний результат і є
похідною складеною функції синус від х в квадраті. Отже, підсумовуємо. Ми беремо похідну від внутрішньої функції і далі від кожної наступної, яка йде в нашому порядку. Ми множимо на неї. Якщо функції буде 3, відповідно, внутрішня перша, далі йде друга функція, далі йде третя функція. Ми беремо похідну від першої, множимо на похідну від другої, залишаючи аргументом першу, і множимо на похідну від третьої, залишаючи аргументом першу та другу. Серед функцій у нас є, наприклад, функція синусу та є функція константи, або ж просто лінійна функція типу y дорівнює x. Давайте розглянемо такий приклад і виведемо певну властивість. Y дорівнює синус 3х. Це буде складеною функцією, оскільки проста функція буде синус х, а ми маємо всередині функцію 3х. Що це означає? Давайте за правилом складеної функції візьмемо похідну. Y' дорівнюватиме похідна від внутрішньої функції. Це функція 3х. За табличкою похідних дорівнюватиме 3. І множимо на похідну від синуса. Це буде косинус, і в якості аргументу залишаємо початковий косинус 3х. Як ви розумієте, ми можемо зробити таку операцію на багатьох функціях, в яких перед х стоїть певний коефіцієнт k. І з властивості ми можемо формулювати не як похідну складеної функції, а як нове правило, а саме правило взяття похідної функції з коефіцієнтом перед х. Давайте сформулюємо. Якщо ми маємо функцію y дорівнює f від kx, тобто функція є простою, але коефіцієнт перед х є не одиничкою, то похідною від даної функції буде k помножити на f' від kx. Приклад зверху ілюструє нам цю властивість. Оскільки похідною внутрішньої функції, а саме kx, буде просто коефіцієнт k. А там ми залишаємо похідну від звичайної функції. Добре, перейдемо до взяття похідних складених функцій у точці. Тож, перейдемо до безпосередньо взяття похідної від складеної функції у точці. Нехай функцію буде 1 поділити на косинус від х квадрату. А точка, в якій нас цікавить наша похідна, буде х нульове дорівнює 0. Отже, беремо похідну. Для цього потрібно визначитись з порядком функції. Тож, першою буде йти х квадрат. Другою за порядком буде йти косинус. І останнім буде йти мінус перша степінь, або ж це еквівалентно тому, що функція відправляється до знаменника. Давайте для початку запишемо функцію в такому вигляді, оскільки вона тоді підпадатиме під табличне значення х мінус перший. Отримали функцію у такому вигляді. І давайте запишемо наш порядок, щоб не забути. Тож, за правилом обчислення похідної, ми маємо спочатку взяти похідну від х квадрату. Давайте це зробимо. Це буде 2х. Абсолютно легко. Табличне значення, як х в степені n. Множимо на похідну від нашої другої функції, а саме від косинуса. Це буде синус х квадрату. Аргумент залишається попередня функція. І множимо на похідну від функція, яка залишилась останнє, а саме мінус перша степінь. За аналогією, це як похідна від х в степені n, тобто n виноситься і степінь зменшується на одиничку. Отримали даний вираз. І тепер ми підставляємо нашу точку, яка була дана в умові.
Що це означатиме? Який фізичний та геометричний зміст похідної? Фізичний зміст – це якщо є рівняння руху, то похідна від нього буде дорівнювати рівняння швидкості. А якщо підставити точку, то це буде відповідно швидкість в даний момент часу. І відповідно геометричний зміст – це кутовий коефіцієнт дотичної у даній точці до нашої функції. Тому підставляючи х нульове дорівнює 0, ми бачимо серед множників тут 2х чи синус х квадрат, підставивши 0 у які, вони зроблять нулем весь вираз. Кутовий коефіцієнт дотичної до нашої функції дорівнюватиме 0. Наступний приклад. Тож, давайте застосуємо правило, яке ми сьогодні з вами вивчили, до правил, які ми вже з вами розглядали. А саме правило суми, чи правило добутку, чи правило постійного множника. Тож, маємо дві складені функції, які є відповідно від'ємником та зменшуваним даного виразу. Отже, тангенс куб х мінус синус від косінуса х. За правилом різниці та суми ми можемо взяти похідну від цього виразу, окремо взявши похідну від кожного з елементів. Цими елементами будуть дві складені функції, порядок у яких відповідно. Тут перша функція є тангенс, друга функція є куб. І в цій функції є першою косінус, а другою, відповідно, синус. Давайте візьмемо похідну. Спочатку від внутрішньої функції тангенса. За нашою табличкою похідних це буде 1 ділене на косінус квадрат х. Множимо відповідно на похідну від зовнішньої функції, а саме х в кубі. Похідною буде 3х в квадраті, єдине, що аргументом буде не х, а тангенс х. Віднімаємо похідну другої складеної функції за аналогічним принципом. Отже, похідна від внутрішньої функції від косінуса – це буде мінус синус х. Множимо на похідну від зовнішньої, похідну від синуса. Це буде косінус, відповідно, від косінуса х. Отримали відповідь до даного прикладу. Ми взяли похідну складеної функції. Тепер перейдемо до застосування правила взяття складної похідної до правила добутку, наприклад. На прикладі такої функції f від x дорівнюватиме синус в кубі від х, помножене на тангенс в мінус першому степені від х. Тож, спочатку застосовуємо правило добутку. Для того, щоб взяти похідну від добутку функцій f та g, ми маємо записати такий результат f'g плюс g'f. Записуємо. Отже, в якості функції ми візьмемо функції f. Ми візьмемо синус 3х, синус в кубі х, а в якості функції g візьмемо функцію тангенс в мінус першій степені х. Відповідно, за правилом добутку отримали f'g плюс g'f. Тепер переходимо до взяття похідних складених функцій. І в першій функції синус в кубі х. Внутрішньою функцією буде синус х, а зовнішньою – це піднесення до куба.
І в другій складеній функції абсолютно аналогічним чином визначаємо, що внутрішньою буде тангенс, а зовнішньою буде мінус перша степінь. Множимо на функцію, яка залишилась. Так виглядає перший доданок нашої відповіді, а саме похідної від добутку. Перейдемо до другого доданку. Відповідно, мінус перша степінь буде другою і спочатку від внутрішньої, від тангенсу. За табличкою це буде 1 на косінус квадрату. І похідна від мінус першої степені. І множимо на функцію, яка залишилась. Отримали відповідь до нашої похідної. І перейдемо до наступного прикладу. Здається, я чую дзвоник, а це означає, що на сьогодні все. Дякую за урок.